як совіцьку можна змінити. Вона ж як постамент Леніна, її тільки скинути, все. Моя тесовичка, все, ходімо займатися спортом. Такі спогади з дитинства, ці бабки-йошки, водяни. Так, мультфільм 1904 року, дитинство. Ти знаєш, коли мене Артурчик про це запитав, я себе одразу відчула такою незнайкою. Ущербно, так? Скільки втратив зоопарк без Савіцької, без сина? Ну, розумієте, коронувала сама себе. Руки від мене. Ну що ж, ми продовжуємо, дорогі друзі. Ведемо себе як малі діти. Ну ти маленька, я дорослий, так, донечко, заспокойся. Зараз дамо тобі гісточки. Мамінька, да успокойтесь, все буде хорошо. Святи, святи, любов, любов. Вітюня, що це тебе на пісні так потягнуло? Приспічило до пісень. Заганять так заганять. Мурзик, Інна, я, дружна спортивна сім'я.